Російські війська відійшли від Києва, нібито з метою створення умов для переговорів. Про це заявив президент Російської Федерації. Повідомляють пропагандистські російські змі. Путін заявив, що Україна нібито не виконала стамбульські домовленості. Про те, які саме він не уточнив, за його словами, оскільки українська влада нібито не бажає дотримуватись зобов'язань, то він і не збирається зустрічатися з президентом України Володимиром Зеленським. Зазначимо, 19 липня Путін навідався до Ірану, у столиці якого відбувалася зустріч гарантів Астанінського процесу сприяння сирійському врегулюванню. Однак деякі змі пов'язують візит із наміром Росії закупити в Ірану кілька сотень ударних безпілотних летальних апаратів, щоб застосувати їх на війні в Україні.